І почнімо з подій, яка може стати головною новиною дня. В ці хвилини на Донбасі має розпочатися обмін заручниками. Бойовикам передадуть 306 осіб, і натомість додому повернуться 74 українських бранці. Планують, що відбудеться це по обіді на одному із пунктів пропуску лінії розмежування. Колона з тими, кого передали для звільнення з українського боку, вже має прибути на місце обміну. Її супроводжують представники Червоного Хреста, Генеральної прокуратури, а також віце-спікер Ірина Геращенко та омбудсмен Валерія Лутковська. Звільнених українців гелікоптерами планують перевезти до Харкова. Звідти частину з них доправлять до Києва. Приліт очікують ближче до 8-ї вечора. На сепаратистських ресурсах уже оприлюднили відео з Луганської в'язниці. Його супроводжує інформація, що це нібито українські полонені, яких готуються доправити до місця обміну.